Марсохід наса спробує створити кисень на Марсі. Апарат Perseverance на полегливість планують посадити на червону планету вже 18 лютого. Атмосфера Марса на 95% складається з вуглекислого газу. Марсохід за допомогою насоса закачуватиме цей газ та перероблятиме його на кисень при температурі у 800 градусів Цельсія від 6 до 10 грамів кисню за годину. З Часом сподіваються, вчені майбутні місії на Марс будуть використовувати цей перетворений кисень для створення палива та окислювача для запуску ракет уже з поверхні самої червоної планети.